нас це невелика відстань, тут доставали міномети, артилерія, ну, що тільки в нас, тут все пролітало по Прибузькому. Дуже близько була лінія фронту. Почалася, страшно почалася війна. Як Херсон бомбили, то до нас було чути. А потім уже дзвонять, що з Херсона йдуть танки на нас. То ми перві дні ми ще були тут, в селі. 13-го нас почали бомбити, а 14-го вже мою хату підбили. Обстрілювати десь часа 3 ночі вони почали бомбити, а ми сиділи в хаті якраз. І як почали сильно бити ток, то ми сіли отут у хаті коло дверей. І як тільки воно кончилося, все це діло, ми зразу побігли в погріб. Тільки ми забігли в погріб, і зразу нам прильот снаряд сюди і над хатою. Теж зірвався така сітка чи що. Все, виходимо, дивимося, все під ногами, розбите, горить, а зараз датка горить, дома горять, все горить. І так ми до утра, а утром вже нас вивезли солдати. Останній раз сюди, тут як почали лупити, я пішла, бо я ж теж приїхала, ми, я картошку посадила, город посадила, поприбирала в хаті, повимивала, ага, тихо було. А потім увечері, як почали касетами, як почали бити, я тут упала і повзала, і просила тільки Боженьку, спаси, сохрани. І все, і я вже, ми тоді приїхали, і я пішла, думаю, піду хоч викопаю пару картошин та цибулі, вирвала пару цибулин, щавлю нарвала, пішла копати картошку. Воно коло мене тими касетами, як дало, я головою ворота, такі железні ворота в нас з тої сторони, я не знаю, як прибігла, кричу, поїхали, поїхали, я більше сюди ні одного разу не приїду. До 22-го року у нас проживало тут півтори тисячі людей проживало. В селі було 500 домів, в яких люди проживали. Ну, в Прибузькому зараз знаходиться десь 900 чоловік. У нас програми «Є відновлення» запрацювало літом. Тим 23-му році «Є відновлення» люди багато вже поотримували по «Є відновленню». Це государственна програма. Ну, да, програма. Прийшла комісія, все, вони сказали, у вас частково пошкоджена хата, вам 200 тисяч ми даємо, більше ми не даємо. Ну, я кажу, ні. А потім мені дочка каже, ма, бери, каже, що дають, каже, бо потім нічого не дадуть. А потім прийшло вже це відновлення, 460 тисяч це є відновлення прийшло. О, воно прийшло 320 тисяч, а ще 130 тисяч має прийти. І то вони мене вже нерви тріпають, що то капець. Теж була комісія, прийшли, теж нам пересчитали це все діло, і це ми зараз закупаємо матеріал. Є відновлення, і нам надали 153 тисячі на відновлення. Приходила комісія, це все описали вони, подивилися і дали 153 тисячі. От треба нам ще купити там двері, обої треба купити. Тут ні вікон, ні потолків, не було ні витяжки, ні мебелі, все було перебите. Тут завісувалося брезент. Що в їх хати, ось сусіда хата ціла, для них давали таке саме, як для мене. Це зовсім різні речі. Я ж кажу, я як мені щось просить, я навіть не йду в ту сільську раду, я навіть не йду туди. Я не хочу їх не просити, я лучше сама своїми руками стала, зробила, і я знаю, що воно моє. Все. Нам залишається тільки на державу розчитувати, тому що самі ми нічого не можемо зробити. Лежать, ну нема кому поставити. Бо поставити треба 1500, а нема. І труби почали тягнутися. Ми тягли, не могли витягнути. Ми багато своїх грошей вложили, тому що ліс дуже дорогий, робота. Нам тільки, щоб накрити, ми не наняли людей. Ніяких у нас не було бригад, то ми мусили наняти людей. Нам тільки для того, щоб перекрити хату, ми потратили почти 40 тисяч. 200 гривень у місяць із чоловіком больним. Ми так, отримали пенсію, подержали в руках. Двері, вікна,
пакети, стеклопакети. Ми купляли все за свої гроші, все. Балки ті, 80 штук балок ми купили за свої гроші. 200 досок ми подшивали, USB, ми не ждали, що нам ось прийде. Держава должна вона нам дати. Іде війна, це йде війна. Людей побити, тьма тьмуща. Карітас нам дав, то ми, спасибо їм велике, ми поставили вікна за їх рахунок, ми поставили вхідні двері за їх рахунок, ми, оце ж, стелю ми, вони нам дали, то ми купили цементу, трошечки цегли. Цегли трохи було нашої, а трохи ми докупили. І ми за їхні гроші ми перезимували. Такі організації, звісно, були тут. Вони забігли і побігли. Все, вони бачили, що я роблю. Руки, звісно, ось, сама щикатурила, сама стяжки робила. Ну, внук допомагав мені таке, розтвори місив, бо вони не вміють, а мені допомагав розтвори. Ми його переробили, все перестроїли, все. Я, навіть три камня осталося, бо я все одно робила б курінь і жила б собі в своєму дворі. Це мій двір, моє все тут, все моє, все. У нас дуже багато заводів. У нас Нікатера, у нас Глинозьом, я думаю, буде працювати. У нас Сандора, у нас дуже багато. У нас, будь ласка, поля, багатюща земля. Будь ласка, пустять Дніпровську воду по каналах. І будемо овочі вирощувати, і будемо жити хорошо. Я вірю в це. Хотіли б залишитися тут, дуже хотіли б, але ж якби хто поміг його відбудувати.